допомогти з утилізацією львівського сміття. З таким проханням звернувся голова уряду до українських мерів і голів сільради. Якщо до вас звернеться міський голова Львова Андрій Садовий з проханням про вивіз сміття, будь ласка, допоможіть йому, сказав Володимир Гройсман на нараді щодо підготовки до зими. І додав, що готовий виділити з бюджету 50 мільйонів гривень для облаштування полігону на Львівщині. Але з місцем для утилізації має визначитися саме львівська влада.